Гаряча вода у криниці. На подвір'ї родини Прокопів села Чернихів Зборівського району вода у колодязі нагрілась аж до 60 градусів. Жителі кажуть, буквально за одну ніч, як таке можливо на Тернопільщині, з'ясовують екологи. Наша знімальна група теж цікавилась цим явищем і зібрала кілька основних версій появи так званої гейзерної води. Ще такого світ не бачив, кажуть про криницю з гарячою водою жителі села Чернихів. У той час, коли односельчани копають нові криниці через посуху, на цьому подвір'ї в колодязі до води всього 2-3 метри. Та ще більша дивина – вода тут гаряча. 13 липня її температура сягала 60 градусів, наступного дня – 37, сьогодні ж вона дещо прохолодніша. Господарі оселі до села навідуються рідко, тож помітили цю аномалію сусіди. Мені ця напарниця з магазину сказала, що прийшла по воду, а там вода парує. І все, вона тільки подивилася, закрила і пішла. А потім цей господар говорить, що майже 70 градусів була температура в воді. Чернихівчани по-різному відгукуються про це аномальне явище. Хто каже, класно, їде постирати, треба гріти. Хто каже, можна помитися, вода готова, економити світло можна. Ну хто як, а хто боїться, думає, може які хімікати, може щось. Ну, по-різному говорить. Як реагувати на появу гарячої води у селі не знали, тому у сільській раді запросили екологів, які взяли пробу води. Результати ще невідомі, тож тим часом зацікавлені жителі Чернихова висловлюють власні версії. Телефоном сільський голова повідомив, що радившись із вчителями, висунули припущення, що через викопування нових криниць виділився сірководень. Ось і реакція. Хоча жителі села кажуть, ні на запах, ні на смак тепла вода не відрізняється від холодної з інших криниць. Не знаю по аналізам, але я пробував так пити, вода як вода. Тобто не можна сказати, що якийсь сірководень там виходить, чи ще якісь гейзери, там нічого не можу сказати. Вода звичайна, просто гаряча. А ще в селі з'явилася версія, що хтось спеціально нагрів воду у криниці, щоб привабити змії туристів. Аби спростувати це чи підтвердити, ми зробили власний експеримент. Опустили на дно криниці спеціальну камеру, щоб зрозуміти, чи відбуваються там якісь реакції. Насправді я просто подивився, криниця глибока, нагріта якимось звичайними приладами. З урахуванням того, що вода ж реально у нас циркулює, то її не можна як там в ванні нагріти, то це дуже тяжко, я думаю. То я швидко порахував, там 300 кВт треба без проточної води, щоб нагріти. 300 кВт – це скільки там на хату, 5-10 кВт, це треба 30 годин гріти, щоб вона не циркулювала. Тобто, розумієте, з звичайними приборами це дуже тяжко зробити. Це я зараз воду не каламучу. Можливо, це дійсно щось таке, як газ, якийсь процес відбувається. Як я був тільки опустив на дно, було більше. Можливо, це все-таки воздух виходить з чогось. Зараз понаблюдаємо трохи, думаю, що ми підключили час. Я буду бачити знову. А можливо, це якась ерунда плаває. Видно просто, що щось піднімається. Наскільки це природньо взагалі в криниці, щоб бульки йшли, не скажу. Можливо, це залишки дійсно якогось процесу. Може, якась жила, ну там, якийсь геологічний процес пробився. Ну, була б чути, але воно нічого не чути. От п'єш воду і вроді би нормально, без всякої солі. Обговорюють люди ще одну причину появи на диво теплої води. Справа в тому, що саме в цю криницю напередодні вилили освячену воду. Та чи це сили небесні сприяли нагріву води, чи все ж таки цей феномен пояснить наука, буде відомо після висновків експертів.